Слушай море. Слушай радіо. Всім привіт, з вами Сергій Сухобоченко в онлайн-проєкті «Події третього сектору», який створений Інститутом розвитку креативних технологій та мас-медіа у партнерстві з телерадіокомпанією «Маріон» міста Євпаторія. І наш інформаційний партнер – громадська організація «Громадський простір». А взагалі у цьому проєкті вже нас дуже багато, більше ніж 30 громадських організацій з України та кордону. І сьогодні наша тема – як легко відкрити візи, чи не легко відкрити візи. От і тому з нами на прямому зв'язку Андрій Федосов, який запропонував цю тему. Андрій Федосов, привіт. Всім привіт. Місто Страсбург. Страсбург, Франція. Да, правозахисник. Мар'яна Кузьо. Так, громадська організація. Європа без бар'єрів. Європа без бар'єрів. Так, у кого є бар'єр з Європою, просимо до Мар'яни. З нами також представники Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа Ярослав Баранов, Анна Кохан. Здравствуйте. Випускові редактори. Діджей Серж, інтернет-радіо, Кул-радіо. Всім здравствуйте. Так, Сергій Зуєв, міста Алчевськ, громадська організація «Театр естради клас». Я вже всіх знаю, Сергію. Сергій з нами завжди. Анастасія Кривецька, місто Пінськ, Білорусь. Добрий день. Так, і сьогодні продовжуємо тему щодо віз. Це вже третя частина, і я хочу попросити Мар'яну, як пересічний громадянин, от скажіть, я приїжджаю в Київ, мені хочеться з кимось порозмовляти щодо відкриття візи, і чи я можу звернутися у вашу організацію? Ну, цікаво. Дивіться, якщо ви хочете відкрити візу, вам спершу треба відразу ж звернутися, власне, до консульської установи тої країни, куди ви хочете поїхати. Просто переглянути, звісно, сайт, подивитися всі умови, перелік документів. Звісно, знову ж таки, залежить яка, в яку країну ви хочете поїхати, оскільки, наприклад, різні країни мають різні вимоги і різні документи. Ми з тим боремось, і зараз, до речі, йде така дискусія, щоб, власне, ці всі перелік документів у всіх консульствах, щоб він гармонізувався. Як у Турції, так? Да? І був, ну, не як у Туреччину. А що там в Туреччину? Без віз. Без віз. Ну, бачите, ми ще на тому шляху, що, на жаль, ну, не знаю, я, звісно, оптиміст, але ще, мабуть, не скоро Україна матиме безвізовий режим, оскільки ми трошки топчемося на місці в силу певних таких, ну, політичних обставин, оскільки, так як я вже говорила про цей план дій, він в нас все ще ми виконуємо першу фазу, яка є тільки законодавчою. Тобто треба там ті всі закони підготувати, які передбачені тим планом. Чому вже Ізраїль зорієнтувався, і ми туди без віз їздимо? Ну, я там ще ні разу не бували. Ну, Ізраїль, ну, давайте ми говоримо зараз про країни Шенгену, шенгенські, не шенгенські країни, про Європейський Союз. Тому Європейський Союз має свої певні міграційні правила. Кожна з країн має певні свої міграційні законодавства. До прикладу, Німеччина теж має зараз, можливо, ви чули нову інформацію, що Німеччина також зараз національні візи збиратиме відбитки пальців, тобто біометричні дані для рук. Отримання пальців рук. Пальців рук, так. Дякую за уточнення. Ні, ну я як пересічний громадянин, я кажу, я коли їду в посольство, я беру такий пакет документів, ну, який мені тяжче всього було збирати. І коли я привожу, а мені кажуть, та з вас там всього 3 чи 4 папірчиків потрібно. А чого ж ви берете більше, ніж треба? Та? Ну, я про всяк випадок страхую. Ну, коли я там їздив, ну, в інші країни, да? І я беру взагалі весь перелік документів і приїжджаю з ним. Тому я спитав про всі пальці. Шановні колеги, дозвольте декілька слів. Та ну, Андрію. Твоя тема. Давай. Дякую. Справа в тому, що мало хто знає, хочу пояснити. Це особливо буде цікаво громадським діячам. Справа в тому, що дуже гарний процес, коли ви їдете на офіційну зустріч до Ради Європи або з якихось підрозділів Ради Європи. Хтось з нас їздить до Ради Європи? Ярослав, ти їздив? Нет, еще не ездил.
то ви безперешкодно отримуєте автоматичну візу в посольстві Франції. А пояснюю чому. Так само, як ви, якщо ви їдете в Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, посольство Сполучених Штатів вам автоматично видає візу без великого пакету документів. Наприклад, стосовно Європи, Ради Європи, є угода від 49-го року між Республікою Франції та Радою Європи. Люди, які за офіційним викликом їдуть до Ради Європи або до Європейського суду, вони автоматично отримують візу, не проходячи співбесіду з консулом, згідно договору від 49-го року між Радою Європи та Республікою Франції. А що мається на увазі, Андрію, автоматично? Автоматично, не додаючи документи навіть, це певний перелік документів. Ця категорія... Дивіться, я поясню. Це з власного досвіду. Uh-huh. Як я виїжджав на зустріч в Раду Європи. Я подав до посольства всього-навсього анкету, закордонний паспорт та дві фотографії. Все. І запрошення, ні? І на протязі... запрошення було направлено... Так, запрошення, ну, офіційна звісно. Нота Ради Європи була направлена факсом в консульство безпосередньо. Так, так. Ну, це от те, що так. Ми говоримо зараз про спрощення для тих категорій. Це і на протязі доби... Так, і на протязі доби наступний день я прийшов, отримав свою візу. Ну, бачите, це, власне, ми говоримо про ті спрощення, про ті доповнення до угоди про спрощене оформлення віз. Вона так називається дуже довго. От. Але, власне, ми, в принципі, можемо користуватися тими власне, пільгами, про які ви зараз згадали. Але все одно, ви ж бачите, ви мусите подати певний перелік документів. Це ж є та ж сама анкета, фотографії і запрошення. До прикладу, ну, я можу теж говорити свій досвід, як громадський діяч, я відвідую певні теж там заходи, і на запрошення власне організаторів, чи то там може бути з Європейського парламенту, я теж отримую це от запрошення, яке пересилається, і без проблем отримую візу. Але, ну... А можу я вас... Ми можемо обговорити таку тему, ну, тему наступних наших ефірів з вами. От. Може, безпосередньо для громадських організацій, які займаються цим питанням, да, які стикалися з, ну, практично з проблемами, можемо? Можемо, звісно. Це навпаки буде тільки плюсом. Я взагалі за те, щоб, можливо, зробити якусь систематичні, чи то там через якийсь певний період там передачі, щоб ми могли поговорити власне про проблеми, які стикаються, як люди, чи громадські діячі, чи будь-хто. Тому що сьогодні мала до нас приєднатися експерт, яка робить групові візи для школярів, і вони стикаються дуже часто з цим. Так, я дякую. У нас вже одна хвилина залишилась до кінця ефіру. Це був онлайн-проект «Події третього сектору» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа телерадіокомпанії «Маріон» міста Євпаторія і громадських організацій України. Наш інформаційний партнер, громадська організація «Громадський простір». З нами сьогодні були два дуже серйозних експерти. Мар'яна Кузя, місто Київ, громадська організація «Європа без бар'єрів». І Андрій Федосов, правозахисник з питань прав людини, місто Страсбург. Слушай море, слушай радіо.